Російська дресурувальниця Марта Бужановська, яка 3 останніх роки жила у селі Нижній Вовківці Хмельницького району, померла ще 29 січня. Її собак вже вдалося влаштувати у добрі руки. А от із бурим ведмедем не все так просто. У нас багато трюків діє, коверкається, танцює. Із Мартою Стефан прожив 15 років від свого народження. Чоловік дресирувальниці, 78-річний селянин Леонід Кульчицький, дбати про хижака не може. Тож цю місію довелося взяти на себе хмельницькому дресирувальнику Сергію Пальохіну. Від кінця січня він їздить у Нижній Вовківці годувати та прибирати за ведмедем. Є змога забрати клишоного до зоокутка, але для транспортування потрібні кошти. Медведя треба забирати, бо йому треба нормально, скажімо так, його годувати правильно, щоб працював. Все. На даний момент це дуже затратна справа туди їздити, і не завжди можна попасти з нашими погодними умовами. Скажімо, забрати його сюди – це спеціальна техніка, це треба наймати великий кран, який зможе його підняти, так само і велику машину, що, яка зможе його привезти. Бо даний медведь десь, ну, може, вес його десь 500 кілограм. До речі, бурий ведмідь занесений до Червоної книги України. Щодня Стефан мусить отримувати багато фруктів, овочів і хліба. Усі, кому не байдужа доля цього хижака, можуть долучитися до збору коштів. Світлана Русіна, Іван Мовчан для інформаційного випуску.